Вітаю вас! З вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії iDeal, серія X12, на цоколь H7 з температурою світла 6000 Кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині знаходиться невеличка інструкція. І ось так упаковані лампи. Лампи доволі потужні, як заявляє виробник. Потужність даних ламп 120 Вт. На кожній лампі використовується по 6 потужних світлодіодів. Корпус абсолютно повністю металевий, включно з цоколем. Також кожна лампа має дві системи охолодження. Доволі масивний кулер і також пасивну систему у вигляді радіатора. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартних роз'ємів. На проводі живлення є ось такий драйвер. Він в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт. І візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Лампа відсвічує дуже потужно, дуже яскраво. Колір світла білий має. Температура світла заявлена 6000 Кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 10 000 люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв. Тому, як ми бачимо, відсвічують лампи дуже потужно, яскраво.